Знайти баланс солодкого, кислого та овочевого смаку. Таким має бути ідеальний борщ, пояснює Євген Клопотенко. Кулінар встиг спробувати вже величезну кількість варіацій цієї страви. Кожен рецепт інший. Борщ – це наша українська штука. Це не є російський, не є польський, не є американський. Це український борщ. І це та страва, яку я хочу показати світовій арені, щоб всі точно знали, що коли ти приїжджаєш в Україну, ти будеш її куштувати. І для українців це буде гордість. Кожний борщ, він відрізняється один від одного. За тим, як його готувати, з чим поєднувати. Це дуже крута штука, і мені дуже приємно подобається те, що я об'єдную ці всі речі в одне. В Івано-Франківську готували справжній гуцульський борщ за переписом Олега Гнатєва. У його складі чи не найбільша кількість інгредієнтів – 21. Окрім основних, тут і кабачок, баклажан, яблука та сливи. Борщ – це ж коктейль овочевий такий насправді. Тобто, чим більше інгредієнтів, тим більше букет, ціла радуга виходить. Так, в принципі, ірландське рагу. Тобто максимально великий набір продуктів, що є в холодильнику, головне, щоб ні один з другим не воював. Ці всі продукти один з одним не воюють, а створюють в кінці поему. Симфонію. Десятки франківців шикувались у чергу, аби скуштувати цей особливий борщ. Який не вийшов на варості, це просто вау. Щоб аж очі закочували. Щоб аж очі закочували, так? Ну, зараз тоді будемо давати людям борщ, нехай вони куштують і кажуть свою думку. Борщ смакував усім. Франківці захоплювались нестандартною варіацією традиційної страви. Борщ надзвичайно смачний, цікавий, дуже ситний. І тут я навіть примітила, що крім всіх інгредієнтів є яблуко. Це цікаво. Борщ дуже незвичний, як для мене. Дуже ситний, з фруктами, з м'ясом, наваристий, соковитий. Але прикольно. Незвично, але класно. У результаті кулінар Євген Клопотенко планує внести український борщ до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яка захищає шедеври нематеріальної спадщини людства. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».